Новини, події, факти. Про найцікавіше, що трапилося днями в районі, вже за мить в Жасмінінформ. На календарі 19 листопада, субота, в студії Анжела Гушан. Вітаю вас. Шістнадцятого листопада в Жашківській районній державній адміністрації перший заступник голови Черкаської облдержадміністрації Віталій Коваль проводив особистий прийом громадян. І з якими питаннями приходили жашківчани до представника влади в наступному матеріалі. Прийом громадян Віталієм Ковалем іще раз підтвердив, що на Жашківщині, втім, як і в Україні загалом, є чимало гострих нагальних проблем, котрі складно або й зовсім неможливо вирішити на рівні району. Приміром, у недосконалому чинному земельному законодавстві багато прогріхів. Зокрема, на сьогодні частина земель має невизначений статус. Як наслідок, ці ділянки пустують, а могли б приносити інвестиції. І з подібною проблемою до Віталія Коваля прийшла очільниця Плачівської сільської громади. Приваблива в тому плані, що вона знаходиться 3 кілометри від села, і для якогось переробного заводу, в принципі, ну, як інвестиційне вкладення була б придатна. Трішки більше 10 гектарів. Але справа в тому, що неможливо встановити її правовий статус, оскільки вона знаходиться за межами, сільська рада не може нею розпоряджатися. За межами села, але в межах населеного пункту адміністрації. За межами населення, за межами, але в адмінмежах сільської ради, так. Ну, якби, ну, за межами це розпоряджається управління Держгеокадастру. Ну, да. Але оскільки там це була колективна власність майно, то ділянка якби рахується як ділянка колективної власності. І ще досі не змінили форму власності? Не змінена вона, так. Тобто не можна зрозуміти, хто має її якби оформити на себе як власник. А що 6 зем, що видає вам? Так само колективну власність? Колективна, так. Не комунальна, це була б наша. Державна, це був геокадастр. А вона видається колективна власність. От неможливо встановити, що... А там не було зареєстровано господарського двора? Так. Це ж вона рахується під господарськими будівлями, дворами. Інвестиції, які можуть зайти в Жашківський район, будуть дорівнювати 15,7 мільйона євро. Це європейська. А голова села знав про цю інформацію? Да, вона знає. То вона ж, мабуть, повинна бути зацікавлена в цій. Ну, ми вже спілкувалися. Про що йде мова? Голова адміністрації обласної, ну, вже півтора роки піднімав питання перед і МінАПК, Кабміном. Останній раз це було Рада регіонального розвитку при президентові. І він там доповідав по інвестиціям, якраз говорив проблематика, яка в нас є. Це невизначений статус земель під колишніми господарськими дворами. У нас фактично в кожному районі є така проблема. І на сьогодні можемо її вирішити шляхом, знову ж таки, виключно законодавчих змін. Рішення навіть не Кабміну, а рішення Верховної Ради. Голова громадського об'єднання «Жашківське об'єднання учасників бойових дій» Олег Кравченко озвучив заступнику голови ОДА свою ідею щодо створення у Жашкові реабілітаційного центру для бійців АТО. Проект переконував вартий уваги, щоправда, доволі масштабний, а отже потребуватиме чималих затрат. Новостворена громадська організація «Жашківське об'єднання учасників бойових дій», голова якої я представляю, зайнялося такими справами з самого початку, як не реабілітація, а як адаптація спочатку в нас було йшло. Що починалося з того, що ми, ну, декілька чоловік, наприклад, побратими, яких я знаю, ну, як то кажуть, впали в транс. Не виходили, не заходили і не хотіли ні з ким спілкуватися. Я те саме можу про себе сказати, я теж деякі моменти пережив, що нічого не хотілося, а щоб не натворити дурниць, то сидів вдома. Але що, жити треба і заробляти кошти і комусь, можливо, допомогти. На базі існуючих лікувальних закладів, так як ми зробили, центр реабілітації при госпіталі роблять, або на базі військових госпіталів роблять такий центр. Окремо десь
Єдине, що ви родина можливість, як варіант, дивіться, є проекти такі, які підтримуються міжнародними фінансовими інституціями. Є. Є адреса, є все. На сьогодні ми такі проекти реалізуємо через систему соціального захисту, наприклад, в територіальних центрах або в інтернатах. От ми недавно були в Смілянському інтернаті, потім відкривали в Чорнобаївському інститут третього віку. Якісь кошти дають за умови, що А дає місцевий бюджет, тобто ми говоримо про район або місто, Б дає обласний бюджет. Обговорювалися цього дня і проблеми дошкільної навчальної установи номер 6. Річ у тім, що дах у дитсадку тривалий час, попри численні ремонти, протікає, а кошторис будівництва нового двоскатного даху просто космічний для районного і міського бюджетів – майже мільйон гривень. Оце коли сніг, дощ-сніг, все тече. І дуже боляче, коли дітки заходять у групу, піднімають очки і кажуть, і знов тече, дивляться, а рядом ряд. Відра, миски. Особливо в осінній період, так? Особливо в зимовий період. Осінній до кінець осінь і кінець осені, зима, початок весни ранні. Оце цей період. А тому дуже велике до вас прохання знайти все-таки джерела фінансування і нам побудувати цю кришу шатрову. На сьогодні обласний бюджет у зв'язку з перерозподілом фінансів між місцевим бюджетом, то обласний не має таких можливостей, яких мав, наприклад, ще рік назад. На сьогодні більше залишили селам, селищам і містам. Тому я і питаю, цікаво дізнатися у міста, куди ходять ці дітки, де працюють мешканці міста. Проблеми опалення та енергозбереження в цілому представники районної та обласної влади обговорювали і в ході робочих візитів Віталія Коваля до Жашківського підприємства теплових мереж та Жашківської центральної районної лікарні. Відвідав цього дня заступник голови ОДА і військову частину, що дислокується на території Жашкова. Проблемних питань в районі чимало, і Віталій Коваль наголошував на їхній серйозності та необхідності детального вивчення. Сільськогосподарська галузь для української держави завжди була однією із пріоритетних сфер розвитку як зовнішньої, так і внутрішньої економіки країни. Не виняток і Жашківщина, яку справедливо можна назвати аграрним краєм. Напередодні свята по праву заслужених і видатних діячів сільськогосподарської галузі Жашківського району вітала спілка товаровиробників. Завітала на гостини до одного із великих аграрів свого часу і наша знімальна група. Дозвольте мені від Ради товаровиробників Жашківського району Валентина Миколаївна Чіперенка привітати вас із професійним святом, побажати вам здоров'я міцного, благополуччя, подякувати вам за ту працю, що ви все своє життя віддали землі, і побажати вам ще довгих років, щоб ви, ваші діти вас радували, внуки тішили. Спасибо, дай Богу здоров'я. Спасибо. Станіслава Никифоровича заслужено можна назвати аксакалом в сільськогосподарській галузі. Аграрній сфері Станіслав Жарун присвятив усе своє свідоме життя. На запитання, скільки років маєте трудового стажу, навіть розгубився. Не одразу зумів згадати, адже його у пана Станіслава не один десяток літ. Взагалі кількості, скільки років у мене стажу? А, напевно, я вже забув, як посчитати. 46 чи 48. Я в 60-му році кончив технікум тальнівський. Мене направили на Херсонщину на роботу. Там я працював півтора місяця бригадиром. Назва була смішна. Назвали мене бригадиром по кавунах. Бо потрібно було, якраз цей період був, кавуни збирали. І відправляти треба було і на вагони, і на баржі, все. То це в мене була задача люди. І оце кавуни відправляли. Півтора місяці поотправляв, побачив, що щось можу робити, то зробили агроному на відділення. Ну і там попрацював, потім пішов в армію, потім вся армія, на Кубі 2,5 роки майже пробув. Прийшов у Звенигородці, 20 років проробив райкомі комсомолу,
потім вчився в Києві, потім в райкомі партії, потім такий був експеримент єдиний на Україні. В Молдавії вони працювали, молдавани тоді, тепер, а в Україні був єдиний експеримент – Рада колгоспів, ну, типу, як колишня МТС була. Ну, я пропрацював, по суті, майже 4 роки там. Це була школа, яку, ну, я кажу, що я, напевно, ніде б її не пройшов, щоб я там працював. Як не було тижня, щоб не було 4, 3, 5 забастовок, ну, можете представити, 26 хазяйств, зарплата в одному місці. Її попробуйте зараз вже можна, там, банки, карточки і тому подібне. А тоді як? Ніяк. Там зарплата. Відомості. Відомості, одвести, там пограблі, там ще, ну, таке було все. Не знаю, як там за зарплату, там неправильно насчитали, там обдурили, там провоцірували, провокатор знайшовся. І кожен день якийсь оце, кожен божий день якісь мітинги. Попав був в опалу тоді, в Звенигородці. Не схотів йти в обласне управління першим замом. Так мене чуть не кончили, що я не підчинився. А потім через півроку в Кам'янку забрали головою райконкому. От. Поробив я не встиг поробити у Кам'янці півтора року. В Жашків перевели, теж в райком партії. А потім в управлінні пішов, коли з 91-го року. Замначальника, потім начальник. І до пенсії оце. Мучив це сільське господарство, і вона мене вчила. В Жашківському районі в свій час Станіслав Жарун очолював сільське господарство. То були інші часи. Сьогодні ту аграрну Україну чоловік згадує з сумом та ностальгією. Скільки господарства будівництво робили. Не було такого господарства, який би не будував 10-12 будинків для людей. Дороги робили, школи будували, причому та багато дечого було. Ферми такі. Ферми були гарні. У районі було 14,5 тисяч корів. В районі було. Погрів'я великого розходу було того ще за 40 тисяч. Свиней майже 50 тисяч, овець багато, птиці було, та все було. І головне було те, що багато людей було і всім була робота. Господарство, як не робило, 300 осіб, і мали роботу, і гроші мали. В кожному господарстві було 15, 20, 25 спеціалістів різних профілів. Сьогодні їх немає. Одинички, якісь один, два і все. Звісно, каже Станіслав Никифорович, не все було добре. Але якщо порівнювати сільське господарство тоді, за часів його трудової діяльності, і сьогодні, розумію, що стан справ далеко не найкращий. Зважаючи на ваш такий досвід в сільськогосподарській галузі, як ви оцінюєте сьогодні стан справ? Ну, якщо чесно, я зараз не можу нічого оцінювати. Боже, я нікуди не... Ні в що не вникаю. Я просто одне почитаю, допустимо, якщо було 14 тисяч корів, зараз 1,5 тисячі. Це вся арифметика. Як було, допустимо, 6,5 тисяч вереха в районі в громадському секторі, у цих, ну, хазяйств, а було 40 тисяч. Оце по всьому. От як ви думаєте, чому так сталося, що от сьогодні такий стан справ? Як вам пояснити? Тут багато є причин. Дуже багато. Це дуже складна тема. І по-різному її треба оцінювати. Ну, в мене таке склалося враження, що ті колись люди, які очолювали державу, ті спеціалісти, вони просто не розуміли сільського господарства і не розуміли того, що вони зробили з селом тоді. Воно, з одної сторони, правильно, приватизація в селі, розпаювання і тому подібне. Ну, воно, з одної сторони, це може і хорошо. Що там той дідусь пенсіонер, бабуся там отримає якийсь там пай, зерно і тому подібне. Ну, якщо на те пішло і тоді, вони отримували, скільки треба, і давали їм все. Але воно привело до того, я кажу, що в селах не залишилося людей тих, що могли робити. Вони ж всі повтікали. Де тільки хочете, тільки не в селі ж роблять. Нема ж роботи. Роботи. Та й все, це все. Тоді є така поговірка розумна. Якщо щось строїть, то не треба спочатку ламати. Треба построїти щось, подивитися, що воно до чого, а потім ламай старе. А в нас наоборот пішло. Поламали старе, а нового такого нічого не придумали. Попри те, що Станіслав Никифорович вже давно відійшов від аграрних справ, за сільське господарство країни і району, зокрема, щиро вболіває. Напередодні свого професійного свята передає вітання своїм колегам-наступникам. Добра, здоров'я всім бажаю, щоб витерпіли весь цей етап, оцей такий важкий, і щоб всім трошки було краще в селі.
Як уже згадувалося вище, сільське господарство – одна з провідних галузей економіки в Україні. Зважаючи на кризову ситуацію в державі, такий орган, як Рада товаровиробників, відіграє велику роль у соціальній сфері. Тому так важливо, аби його робота відображалася реальними діями та практичним вирішенням питань, а не лише цифрами на папері. Товаровиробники Жашківського району, вони не тільки дієві, вони дуже дієві, тому що нема такого місяця, щоб вони не збирались, не вирішували проблем, які сьогодні існують і в сільському господарстві. Це так з виду, наче кажеться, от збирають сьогодні гарні врожаї на своїх ланах, але за цим всім стоїть кропітка праця і якісь передові технології, і техніка, і добрива, і насіння. Тобто, і вони збираються, обговорюють і виплату орендної плати, також обговорюють питання допомоги соціальній сфері селу. От кожен товаровиробник Жашківського району дбає про своє село, от надають дієву, я можу хочу сказати, таку допомогу. І будь, якщо взяти і Вороне Котко, старший і молодший, і Соколівка, Косенюки, Олександр і Володимир, і взяти Присяжнюка Василя Олександровича, Тинівка. Також в Раду товаровиробників входить і іноземний інвестор, голландець Кейс, в якого теж не одне господарство в нашому районі. Всі вони допомагають в соціальній сфері села, що взяти, що в освіті, що школам, що дитячим садочкам, що амбулаторним медичним установам, що по ремонту доріг, що ось починається такий важкий період зимній, коли бувають зими такі засніжені. Тобто вже у 5 годин ранку кругом по селах працює техніка, щоб поки люди будуть йти на роботу, вже були дороги розгорнуті, посипані. Тому товаровиробники, я думаю, що вони несуть таку вагомий вклад, вносять у життя нашого району, у життя кожного населеного пункту. Користуючись нагодою, у своєму інтерв'ю Світлана Волошинюк, помічник народного депутата Валентина Нечипоренка, який, до речі, очолює Раду товаровиробників району, передала вітання усім, хто присвятив своє життя землі. Напередодні Дня працівника, свята Дня працівника сільського господарства, хочу привітати всіх товаровиробників Жашківського району від імені народного депутата України Нечипоренка Валентина Миколайовича, від себе особисто, побажати нашим товаровиробникам, в першу чергу, міцного здоров'я, гарних врожаїв, таких, як вони отримують на сьогодні, щоб вони не зменшувалися, процвітання, щоб держава теж обернулася трошки обличчям до товаровиробників, до фермерських господарств. От. Ну і, звичайно, миру, злагоди, достатку не тільки підприємствам, а хочеться побажати достатку і родинам, і всій нашій Україні. Тому, користуючись нагодою, всіх товаровиробників сільськогосподарським і святом професійним. І всього самого найкращого. І не відходячи від теми, напередодні професійного свята усіх працівників сільськогосподарської галузі нашого району привітав голова Жашківської райдержадміністрації Сергій Бойко. Шановні наші працівники сільського господарства та ветерани праці, від імені районної державної адміністрації, від себе особисто, хочу привітати вас з професійним святом, з Днем працівників сільського господарства України, побажати вам міцного здоров'я, успіхів, натхнення у вашій нелегкій роботі, тепла та достатку в сім'ях, в оселях ваших, ну і, звичайно, мирного неба над головою. Жашківський район є сільськогосподарським районом, тому я вважаю, що цей день, це свято є професійним святом наших жителів, а тому наші працівники сільськогосподарських підприємств забезпечують не тільки добробут наших громадян, вони забезпечують безпеку, незалежність нашої держави. Тому хочеться вас привітати ще раз із святом, гарних вам врожаїв,
гарних погодних умов. І зі святом всього вам найкращого. Приєднується до вітання очільника райдержадміністрації на адресу усіх аграріїв і голова Жашківської районної ради Максим Салій. Шановні працівники сільського господарства, щиро вітаємо вас з нагоди свята – Дня працівників сільського господарства. З давніх давен Україна славилася добрими, талановитими та працьовитими людьми. Наша держава була і залишається осередком міцних та усталених сільськогосподарських традицій. Завдяки золотим рукам, мудрості, досвідченості аграріїв живе наша українська нива. Впевнений у тому, що ваша наполегливість, працелюбність сприятимуть збереженню та розвитку сільськогосподарської галузі у нашому регіоні. Щиро вдячний вам за любов до землі, терпіння і витримку. Бажаю міцного здоров'я, щастя, добра та наснаги. Хай ваша праця заколоситься щедрою нивою. Чергова добра справа від благодійного фонду «Нова громада». Аварійні стеля та підлога спортзалів 3-ї та 4-ї міських шкіл, відповідно, відтепер не ставатимуть на заваді занять спортом. Кругленька сума коштів та місяць капітальних робіт вирішили наболілі питання даних навчальних закладів. Благодійний фонд «Нова громада» не вперше і, як обіцяють, не востаннє співпрацюють з освітянськими закладами міста. Про одну із наболілих проблем загальноосвітньої школи номер 3 – аварійну стелю в спортзалі – керівник соціальними проектами вищезгаданого благодійного фонду Віктор Погорілий дізнався випадково під час вересневої зустрічі із дирекцією даного навчального закладу. З усуненням проблеми не став зволікати. Так лампочки і не поставили? Коштів зараз. Нема коштів, не можемо ще поки що купити світильники, знавали, сітки закупили, щоб двері чи на вікна, щоб поміняти, але ще нема коштів для кріплень купити, тому ще тут роботи дуже багато. Ну по світильникам, я думаю, що це треба було вже зробити однозначно. Тисячу чи півтори тисячі, щоб зробити нормальне освітлення в спортзалі, яким щоб діти займалися, я думаю, що воно йти можна. Так, ну і плануємо також тоді перефарбувати стіни. Повністю переестетично вже оформити його. Працюємо, Андрій Васильович працює на те, щоб вікна захистити, поміняти сітки для захисту вікон. Звичайно, я думаю, що дуже велика вам подяка, тому що своїми силами ми б такий об'єм роботи не б зробили б ніколи. Проведені роботи добре позначаться і на температурних показниках в залі. Окрім енергозберігаючих властивостей, заміна стелі суттєво вплинула і на загальний вигляд приміщення. Спортзал набув естетично привабливого вигляду, що на майбутнє дає змогу проводити в ньому різноманітні святкові заходи. Понад 100 тисяч гривень і найболючіші проблеми шкільного спортзалу усунено. Лишилися порівняно дрібнички, хоча й того за рахунок самих лише батьківських коштів заклад потягнути не може. Мені треба такі, ну, ці крючки, що як дюбеля, і трос цей такий желізний. Надіна Долина, купіть їм крючки, якщо в них крючки нема. Скажіть, що треба, візьміть рахунок, я казав, ми платимо, крючки – це точно оплата, щоб вже вони поставили. Ну, я думаю, це вже ми поговоримо з керівником відділу освіти, я думаю, що вони знайдуть десь в районному бюджеті кошти для того, щоб невелику суму цього закінчити і дійсно, щоб вже спортзал повністю так, щоб, ну, щоб був захищений. Тим цілям, для яких призначені, вікна будуть захищені. Добре, давайте. Успіхів у спорті всім. Займайтеся. Ростіть здоровими, щоб не хворіли і дійсно були такими накачаними спортсменами для себе в першу чергу. Тоді, як учням 3-ї школи повноцінно займатися спортом заважала стеля, школярам 4-ї – підлога. Ця проблема взагалі вже, як кажуть, з бородою. Не є ні для кого секретом, що проблема підлоги в спортивному залі міської школи номер 4, вона була не вирішена протягом кількох років. На жаль, діти не мали в повному обсязі і змоги займатися повноцінною фізичною культурою та спортом. Завдячуючи фонду «Нова громада» та особисто депутату обласної ради Віктору Григоровичу Погорілому, також дякуючи депутатам районної ради, на умовах співфінансування було прийнято рішення і профінансовано встановлення підлоги
у спортивному залі. Фактично фінансування відбулося 50%, це трохи більше 200 тисяч за рахунок фонду благодійного фонду «Нова громада» і 196 тисяч гривень за рахунок коштів місцевого бюджету. Я думаю, що це велика подія не лише для самої школи, а для мікрорайону Городища і також для всього Жашкова. Тому що цей спортивний майданчик дасть змогу проводити повноцінні спортивні змагання на протязі зимового періоду. Буде мати велике значення для розвитку фізичної культури і спорту не лише цієї школи, а всього району. Ледь не півмільйона, а саме близько 400 тисяч гривень всього пішло на підлогу в спортзалі. Кажуть, можна було б дещо і дешевше вирішити цю проблему, але, взявшись за роботу, відштовхувалися в першу чергу від питання якості та надійності. Було зроблено, по-перше, що демонтовано полуселами батьків, учнів, і вчителі допомагали, потім завезли, допомогли, вузик допоміг глиною, і завезли глину, зробили подушку, а потім всі роботи проводилися. По тому, що втрамбували, це проводилося вже благодійний фонд, і подушку зробили, тобто якісно, тому що тут було нерівна поверхня, і потрібно було пробити щонайменше десь на 40 сантиметрів, щоб було міцно, щоб підлога не ламалася. І було зроблено стяжку, тричі її робили, заливку робили, тобто високопрофесійно. Навіть ті обладнання, яке було в хлопців, то таку я ще навіть не бачив. Тобто професійно це не аматори робили, а професіонали, які роблять промислові підлоги, я думаю, що якість вони гарантували. Тобто в наш час гарантія це також багато що значить. І районна рада виділила на покриття, спортивне покриття українського виробництва з міста Калуш. І фірма «Контакт Пол» встановила спортивне покриття. З самого початку були різні варіанти вирішення проблеми. Проблема була в тим, що коли реконструкцію або, скажімо так, ремонт даного приміщення, допоміжних приміщення робили, то пол не зробили. І пол вже був у такому плачевному стані, інколи навіть провалювався в деяких місцях доски, вже зношений і так далі. І рішення були різні, пропонувалися для вирішення, менш затратні, але було вирішено, що враховуючи, що хочемо зробити дійсно хороше приміщення, не дешево, як вже було сказано, але я думаю, що воно стоїть того, щоб діти займалися. Це не на одне покоління. І всі, хто будуть тут проводити або спортивні завдання, змагання, можливо, між школами, навіть район, які змагання можна би проводити, тому що якщо дійсно спортзал, мабуть, найкращий спортзал по всім приміщенням, по світлості і так далі, це в всіх школах, які є. Найсучасніша підлога, розроблена дійсно саме для занять спортом, у спортзалі 4-ї школи є. Тож дирекція сподівається, що вже найближчим часом після тривалої перерви діти зможуть тут повноцінно займатися спортом. Залишилося лише зробити розмітку і думаю, що так будемо займатися. Тим більше, що тільки що була Оксана Вікторівна, вони батьки задоволені. Дітям цікаво. Він по-перше, що він має ті спортивні стандарти. Тобто діти, якщо десь поїдуть на вже регіональні змагання в інші райони або в зональні змагання, тобто вони будуть в однакових умовах. Це дуже важливо. Протягом 20 років від дня збудування в спортзал школи номер 4 вкладалися чималі кошти. Але завжди з'являлися нові проблеми. Підлога була однією із них. Сьогодні, мабуть, чи не кожен освітянський заклад має ряд проблем, усунення яких тягне за собою великі витрати. Часто для установи, будь-то школа чи садочок, така ноша непосильна. Приємно, що керівництво благодійного фонду «Нова громада» розуміє проблему і вже не один рік поспіль тісно співпрацює з освітянськими установами, надаючи таку необхідну підтримку. Вже 20-ту щорічну олімпіаду з образотворчого мистецтва «Барви Жашківщини» днями було проведено в будинку дитячої та юнацької творчості. Як відзначали ювілейну дату в наступному сюжеті. Ми розпочинаємо 20-ту ювілейну олімпіаду з образотворчого мистецтва «Барви Жашківщини». Давайте почнемо з гарного вітання. Доброго дня всім! Доброго дня! Ану гарно, привітайтеся! Добрий день! Як Діда Мороза, 30 разів, ну гарно! І... Добрий день! Раз. Я думаю, що ви ще просто не розігрілися, не війшли в курс справи, але не хвилюйтесь. Хоча це і олімпіада, але, як правило, я говорю, що це
свято діток, діток, які мають хист до малювання, до мистецтва, і їм важливо не лише перемогти, а й долучитися до спілкування, подивитися, потоваришувати, згадати своїх товаришів і друзів, адже деякі обличчя я вже бачу не вперше. І так, Олімпіада барви Жашківщини. 20 років на теренах Жашкова, Жашківського району ми з вами зустрічаємося. Деякі керівники вже посивіли, пішли на пенсію, але все ж таки залишаються в строю і привозять своїх діток, дають їм такий приємний, добрий поштовх на роботу з мистецтвом. Мені хотілося б сьогодні згадати деяких людей, які були біля початків цього заходу. Це, зокрема, методист Райво Пушка, Ганна Сидорівна, Бекало Микола Михольович, художник з Охматова, а також Дейнеко Михайло Григорович, які в свій час входили в склад журі і, власне, долучилися до цієї доброї справи. Я не буду займати вас багато часу на вітання. Я, як завжди, звичайно, побажаю вам гарного настрою, успіхів у цій роботі, отримати свої нагороди, призи заслужено і, власне, з задоволенням покинути сьогодні цей захід і згадувати його в майбутньому. А тим, кому так станеться, не вдасться вибороти призові місця, все ж таки залишитися з гарними спогадами. Враховуючи, що Олімпіада з образотворчого мистецтва цьогоріч не просто чергова, а ювілейна, прийшли привітати юних художників, конкурсантів та всіх, хто стоїть за організацією даного заходу, почесні гості. 20 років цієї Олімпіади – це немаленький період. Я хочу насамперед привітати всіх учасників, всіх засновників і всіх організаторів цього, скажімо так, заходу. Разом з тим подякувати всім організаторам за те, що вже 20 років поспіль прикладаєте всіх зусиль, витрачаєте свій час для того, щоб розвивати нашу талановиту мову. І також привітати всіх учасників сьогоднішньої Олімпіади, побажати всім успіху, ну і нехай переможе найкраще. Успіху всім! Дуже добре, що зараз наш такий непростий час, проводяться такі заходи, є бажаючі брати участь в таких заходах через те, що образотворче мистецтво, культура – це розвиток особистості. Людина може там погано знати там, математику, ще якийсь предмет, ну, повинна бути всебічно розвинена. Завдяки таким заходам ви і розвиваєтесь. Також я дуже вдячний Тарасу Володимировичу, адже 20 років нести на собі цей тягар в організацію цього заходу, конкурсу Олімпіади барви Жашківщини. Це також велика відповідальність і це його заслуга, я вважаю, що цей захід існує цілих 20 років. Хай переможе найкращий. 20-та річниця – подія варта уваги. Тому колективи вихованців БДЮТ подбали, аби цьогорічна Олімпіада мала вигляд не просто змагань, а й пройшла у святковій атмосфері. Ми раді вітати вас в будинку дитячої тренерської творчості. Сьогодні проходить у нас неабиякий захід, це мистецький захід. Барви Жашківщини, Олімпіада. Я хочу зауважити те, що така Олімпіада проходить уже 20-й раз у нас на Жашківщині. Завдяки нашому керівнику, нашому вчителю, наставнику Крамаренку Тарасу Володимировичу. Я хочу ще додати і сказати про те, що така Олімпіада, вона одна єдина проходить у нас в області. І ми бачимо з кожним роком, що ми потрібні, що такі заходи треба, що такий конкурс треба. Я закриваю очі і бачу тільки ночі ніч та свою зірку десь там у темноті. Я прощаю руку і торгнутись хочу.
четвертої частини учасники Олімпіади, як, власне, і всі бажаючі, мали змогу споглядати виставку робіт колишніх гуртківців. А надихнувшись творчістю своїх, так би мовити, попередників, діти перейшли до того, заради чого вони того дня і зібралися – конкурсу. Я малюю 5 років вже. Мене перейшло воно від тата. Мій тато дуже гарно малює, він картини малював, коли маленький був. Моя прабабушка гарно малювала. У мене мама красиво малює, дідусь, ну і я захотіла малювати. І скільки років ти вже займаєшся, можна так сказати, професійно ходиш на гурток? 5 років, так як і Юля. Ми вдома. Ну, які в тебе успіхи вже? Дотягуєш до мами? Так, да. Вже і краще малюю за маму. Я сьогодні буду малювати чайний сервіз. Техніка малювання простим олівцем. Ні, я вперше беру участь в конкурсі для малювання. Я просто малюю для себе. Я буду малювати натюрморт чайний сервіз. А розкажи, ну як часто ти вже це десь участвував в таких подібних конкурсах, там змагався? Там? Я тільки перший раз. Що ж, Олімпіада стартувала. Незабаром будуть відомі переможці у 5 номінаціях. На кращих, а їх ще буде визначати журі, чекають обов'язкові подарунки. Хотілося б зауважити, сама Олімпіада з образотворчого мистецтва «Барви Жашківщини» є унікальною в області. Участь в ній можуть брати усі бажаючі юні художники. Приємно відзначає Тарас Крамаренко, що не лише гуртківці змагаються у даному конкурсі. Адже такі Олімпіади – це можливість випробувати власні сили, познайомитися з майстерністю інших учасників, вдосконалити свої навички. Звичайно, в Олімпіаді, як і в будь-якій Олімпіаді, предметні можуть взяти всі бажаючі учні. Але, напевно, задача вчителя – зробити певний відбір ще на початковому етапі, вибрати тих, які здатні боротися за перемогу і показати найкращі результати. Немає обов'язковості, щоб ці діти були гуртківцями чи мали до інтерес образотворчого мистецтва, такий індивідуальний, працювали вдома чи якимось іншим чином. Звичайно, що серед учасників я впізнаю ті, які ходять, зокрема, до нас сюди в студію, але ж Олімпіада є районною, через що дітки приїжджають із сіл, а там вже вони покладаються або на свого вчителя, якщо є такий спеціаліст, або ж на свої якісь домашні вправи і таке інше. Звичайно, що мене турбує те, що педагогічний склад не завжди може надати ту необхідну допомогу професійну по даному предмету, оскільки образотворче мистецтво, ну, все ж таки до сьогоднішнього дня залишається предмет, який не забезпечується кадрово. І в силу різних причин, серед яких це і невелике навантаження, і, зрозуміло, вибираючи професію, людина зважує, чи забезпечить вона собі ставку для того, щоб потім працювати за цим предметом. В той же час приємно визнати те, що в Уманському державному університеті з'явився художньо-графічний факультет. Тобто, власне, ті дітки, які себе побачили в цій професії, вчителя образотворчого мистецтва, дизайнера, там також широкий спектр даної спеціальності, вони мають можливість недалеко за місцем проживання отримати таку професію. Є серед, от, зокрема, за спиною два випускника нашої студії, Петрова Юлія і Іванова Аліна, які зараз є студентами цього художньо-графічного факультету. І не так довго чекати, коли не виключено, вони в нас з'являться в районі вже як спеціалісти і мої колеги. Що чекає на переможців, коли будуть визначати? Звичайно, кожного разу ми вишукуємо можливості для того, щоб дана Олімпіада була не рядовою, незвичною до тих, які проходять з інших предметів. Дякуючи спонсорам, знаходимо, вишукуємо засоби для того, щоб переможці мали призи, цінні подарунки. Даний день сьогоднішній не виключення. Після того, як попрацює журі,
будуть визначені в 5 номінаціях переможці. Не виключено, що також будуть призи тим діткам, які не показали той рівень належний, але все ж таки себе проявили, заохочувальні призи. А далі все залежить від них, чи це буде таким поштовхом працювати над собою, чи лише мати отакий спогад в своєму дитинстві, що я їздив на Олімпіаду. Сьогодні переймається пан Тарас. Образотворчому мистецтву в школах приділяється недостатньо уваги. Надолужити те, чого не отримали на шкільних уроках, можна саме на подібних конкурсах та гурткових заняттях. Це дасть дітлахам не лише творчий розвиток. В майбутньому набуті знання можуть бути в нагоді. Маленьким митцям не обов'язково ставати художниками чи скульпторами, та й не кожному, погодьтеся, дану. Але хотілося б зауважити, образотворче мистецтво тісно переплітається не лише з вищезгаданими спеціальностями, а й з безліччю інших цікавих та, що в наш час важливо, високооплачуваних престижних професій. А наразі це вся інформація. Сьогоднішній випуск «Жасмінний форум» ви, шановні глядачі, маєте змогу переглянути в повторі в понеділок о 9 ранку та о 19.30 в вечірньому ефірі, а також на нашому офіційному сайті jasmin.tv. Залишайтеся з телерадіокомпанією «Жасмін», адже ми працюємо для вас. З вами була Анжела Гушан. Нехай у вашому житті буде побільше позитивних новин. На все добре!